Вітаю! На 12-му каналі розпочинаємо говорити про наше харчування, як воно впливає на наше здоров'я і як його потрібно покращити. Сьогодні тема нашого настрою і про те, як звичайна їжа, яку ми споживаємо щодня, може впливати навіть на депресивні стани. Про це мені в студії розповість Анна Ковальчук, дієтолог-нутриціолог. Вітаю вас! Доброго дня! Радий бачити, от, власне, в принципі, про їжу. Чи дійсно вона може викликати якесь погіршення настрою? Яким чином? Так, якщо ми беремо, наприклад, морозиво, коли в нас дуже поганий настрій, ми беремо відерочко морозива, ми його з'їдаємо. Звісно, наш настрій покращиться, бо в головному мозку, коли ми їмо солодощі, виникає така речовина, як триптофан. Вона сприяє кращому виробленню серотоніну, а це гормон щастя. Але, знову ж таки, цукор, він є як наркотик. Дуже сильно ми маємо велику залежність до його, тому це якби буде в подальшому погано впливати на нашу нервову систему. Якщо ми беремо алкоголь, як для покращення настрою, це теж дуже негативно, бо руйнуються клітини в головному мозку, страждає серцево-судинна система, шлунок, це першочергово. Шоколад, я знаю, що часто рекомендують. Що з ним? Так, шоколад можна, але якщо це чорний, з натуральних какао-бобів. І теж невеликій кількості. Можна з'їсти банан, але знову ж таки, це якщо люди мають інсулінорезистентність дуже високу, або в них високий рівень цукру. Банани містять собі високий глікемічний індекс. І відповідно цим людям можна з'їсти тільки половинку і бажано в першій половині дня. Тобто це більш буде підбиратися індивідуально. Можна також розпочати прийом вживання магнію. Це взагалі must-have теперішній. Він буде дуже добре позбавляти від стресів, але окремі форми магнію. Це може бути цитрат або гліцинат. Вони найкраще будуть впливати на нервову систему. Я от, власне, згодом уточню, які саме біологічно активні добавки варто додати до харчування. А от цікаво, в принципі, яка їжа може викликати депресивні стани. Так? Чи це, в принципі, можливо? Я чув, що люди, які споживають більше, наприклад, рослинної їжі, зазвичай мають кращий настрій, ніж ті, які споживають більше м'яса. Чи це відповідає дійсності? Ну, в принципі, не сказала би, що це дуже так, тому що прийом їжі має бути обов'язково збалансований. Якщо людина дуже добре висипається, до речі, це проблеми вже будуть з кортизолом, якщо є періоди, коли важко заснути і дуже важко прокинутися, то тому радила би обов'язково це сніданки, це основний прийом їжі, оскільки нас пробуджує кортизол. І з 7 до 8 нам обов'язково снідати. І їжа має бути з білками, жирами, вуглеводами. Тобто це буде сприяти в подальшому для покращення настрою і буде нейтралізувати ці негативні чинники. А що тоді не варто їсти? Не варто – це солодке, алкоголь і це хлібобуличні вироби. Не з грубого помолу можна. А саме такі, які містять багато собі транжирів. Це можуть бути солодощі, тобто круасани, печиво, цукерки. Вони містять дуже велику собі в кількості поганого жиру для організму. Добре. Як тоді збалансувати і зрозуміти, в принципі, цей розклад? Адже от з 7 до 8 ранку снідати, ви кажете, потрібно, але не завжди у всіх збігається розклад для того, щоб це навіть встигнути, можливо, в когось це іноді пізніше. З 9 по 10 теж можна. Це самий такий оптимальний час буде для сніданку. Бо коли ми прокидаємося, 7-8 година, мелатонін знижується. Це гормон сну. І, в принципі, вже немає навіть потреби довше спати. В кого потрібно отримати консультацію, аби зрозуміти, які потреби саме в нашого організму для ось подібного розкладу харчування? Є лікарі, дієтологи, нутриціологи, або може бути це просто нутриціолог. Він це все підбирається індивідуально при спілкуванні з людиною. Тобто це може бути, в залежності береться ваш спосіб життя, вік, тобто маса тіла, фізична активність, це теж впливає. До речі, ще на стрес буде впливати для зменшення. Це фізична активність, обов'язково. Там рекомендують вчені прогулянку 20-30 хвилин перед сном, це буде покращувати засипання. Тобто звичайна ходьба, там, без якогось критичного навантаження? Так, побути просто навіть на чистому, свіжому повітрі декілька хвилин, це буде сприяти кращому засипанню. І плюс додатково потрібно обмежити це телефони, тобто все, що містить в собі УФА випромінювання.
Про безпосередню консультацію, чи можна її у вас як спеціаліста отримати? Так, можна. Як саме? Консультація у нас є безкоштовна, можна, написавши у нас Instagram, або залишити заявку на сайті зі словами «консультація». Зрозуміло. І, власне, про біологічно активні добавки, які варто додати до харчування, чи це, можливо, вітаміни, ви згадували магній. Так. Чи має він бути в якомусь комплексі вітамінних препаратів чи щось подібне? Чи це має бути ось чистий магній? Краще вживати не в комплексі, бо зазвичай дія там магнію, вона значно менша. Більш іде акцент якби на інші вітаміни. Можна для нервової системи також використовувати вітаміни групи В. Вони беруть формування в мілинових оболонках нервової системи. Так само лецитин – це насичений жир, який буде корисний для нервової системи. Плюс він багатий холіну. А холін він буде допомагати теж збалансувати нервову систему. І так само, якщо ми беремо магній, це будуть, знову ж таки повторюся, будуть форми такі, як цитрат і гліцинат. Всі колись купували, можливо, там таблетки гліцин в аптеці. Угу. Це типу співношення магнію і гліцинату, це взагалі буде супер. Вживати його найкраще перед сном. Дозування має бути 400-800 мікрограм, там на один пакет капсулу або таблетку, що вже обирає для себе людина. І за 20-30 хвилин до сну. І знову ж таки, як визначити цю дозу? Потрібно, можливо, якийсь аналіз здавати чи щось подібне? Так, було б дуже добре здавати аналіз. У нас люди часто ліниві, але магній – це такий мікроелемент, який можна і без призначення лікаря вживати. Тобто саме навміст магнію, так? Так, так. Є аналіз навміст магнію, зазвичай його всіх нижня межа. Зрозуміло. І які ще, можливо, комбіновані препарати можуть так само добре працювати? От ви сказали, що можна і вітаміни групи В, і магній. Знаю, що є щось навіть от подібне одразу разом. Все ж таки, чи можна їх приймати? Так, є різного виду антистресові комплекси. Можуть бути адаптогени. Це такі рослинки, які адаптують організм до навколишнього середовища, щоб ми стрес сприймали не так сильно. Це може бути там такі, як шафран, ашвагандра, валер'яна меліса, лаванда з пасифлорою. Тобто це не тільки один магній. Просто потреба в йому, в організмі, найбільш така поширеніша. А якщо взяти звичайні продукти харчування, в чому магнію найбільше міститься? І, можливо, це варто теж почати більше споживати, щоб не мати, так як ви кажете, нижню межу магнію в крові? Так, харчування – це, мабуть, наше все. Магнію багато міститься чорний шоколад і банани. Це просто рекордсмени. Обмежити також потрібно молочні продукти. Людям, яким погано засинають, взагалі на ніч не можна вживати молочні продукти. Горіхи, волоські особливо, містять теж багато в собі магнію і корисного жиру. Але знову ж таки, багато їх не можна. Все має бути, тобто, пропорційно. Ні. Так, так. Зрозуміло. Дякую вам, шановні глядачі, що залишалися з нами. Якщо у вас є ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх нам у коментарях, і ми із Анною на них відповімо. І до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе. Магазин «Вітаміни» з Німеччини «Санкт Бернхард» у Луцьку, вулиця Винниченка, 45, або на сайті vitaminsgroup.com.ua.